Після того, як процес інавгурації буде проведено, ми будемо очікувати від новообраного президента, який пройде процедуру присяги на вірність українському народові, чітких програм, що він збирається робити перші 100 днів, перший рік і всю свою каденцію, для того, щоб розуміти, яка в нього стратегія і як ми йому будемо допомагати її реалізовувати. Це саме головне, тому що саме від анонсованих його ініціатив ми будемо відштовхуватись і розуміти, що ми можемо підтримувати, що ми можемо вдосконалити, що ми можемо посилити нашу спільну роботу. Тому що так само, як і ми обрані українським народом, так само і Володимир Зеленський обраний українським народом. Тепер у нас немає іншого шляху, ніж робити все можливе від нас залежне, щоб кожного дня бути сильнішими. Для того, щоб оборонити нашу країну від агресії Російської Федерації, яка нікуди не зникла. І ці питання мають турбувати новообраного президента кожен його робочий день. Без вихідних. 24 години на добу. Тому всі питання по сектору безпеки, безумовно, будуть розглядатись в найкоротший термін в парламенті, так само, як ми працювали над цим 5 років. Всі питання, пов'язані з зовнішньополітичною діяльністю новообраного президента, так само ми будемо голосувати, підтримувати, посилювати, тому що це наша спільна боротьба за те, щоб держава Україна гідно відстоювала свої позиції на зовнішньополітичній арені. Щодо роботи Кабміну. Я можу сказати за міністрів Народного фронту, що це найкращі професіонали, які готові не тільки демонструвати свою роботу за 5 років, але й вони будуть готові допрацювати термін до чергових виборів і бути найбільш ефективними міністрами за останніх 5 років. Кожен, повторюю, міністр від Народного фронту гідно обіймає посаду і показує найвищу якість роботи в українському уряді.